Монастир Святого Василія Великого у Луцьку. Сьогодні тут уперше організували арт-терапію для дітей, місцевих та вимушених переселенців. Тиша та запах ладану – приємні додатки до атмосфери творчого заняття. Ігуменя Анастасія каже, хоче, щоб діти відчули себе тут у безпеці. А легка й невимушена робота допомогла бути собою. Дуже хочеться, щоб дітки змогли десь відчути ту свою таку дитячість, ту безтурботність, те, чого їх, на жаль, сьогоднішні умови позбавляють. Дуже хочеться, щоб вони побули собою в своєму віці. Діти – найвразливіша категорія людей, тому і зі стресом їм справлятися виходить найважче. Ще одне завдання на сьогодні – навчити їх робити це або з батьками, або самостійно. Арт-терапія для діток, я вважаю, такий дуже безпечний спосіб, який допомагає в такій ігровій формі, можна сказати, трошечки вернутися до того стану легкості, до змінити фокус уваги на щось інше від тої, скажімо, такої страшної ситуації, яка відбувається зараз у нас. Символ доброти на занятті – слоник. У кожного він з різними візерунками та кольорами. Мені просто подобається. Ну, а тут Україна. Лада приїхала на Волинь зі столиці. Каже, вже почувається значно спокійніше. Спочатку було важкувато заспокоюватися, не читати новини дуже багато, а зараз вже так. Ну, з друзями я тут, це дві мої подруги, так спокійніше, краще. Зустрічі та заняття вживу, розповідають дівчата, зараз дуже тішать. Школа онлайн, танці онлайн, все онлайн. Дітям важче висловлювати свої емоції, аніж дорослим. Але вони, як і всі нині, мають свої переживання. Багатьом довелося бачити жахливі речі. Хтось втратив рідних. У таких випадках, кажуть, на занятті дорослим найкраще бути поруч. Щоб діти відчували присутність батьків, відчували їхній захист, відчували їхню любов, як ніколи. Я думаю, що для кожного з нас це теж важливо. Якщо є сім'я, то чоловік проявляє ці емоції до дружини, дружина до чоловіка, і разом вони це транслюють на своїх дітей. А ще, додають арт-терапевти, не обов'язково інформувати дітей про усе, що відбувається. Але дуже важливо говорити з ними і давати можливість висловлювати емоції різними способами. Чи то папір і олівець, чи то музика і співи. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.